Олександр Жесан бігом займається вже понад 30 років і брав участь у марафонських змаганнях по всьому світу. Але ці змагання в Одесі спортсменові сподобалися особливо, адже вдалося перевершити свій власний результат. Це моя вже третя сотка, законна пройшла. Я не довольний, тому що результат дуже хороший. Перша сотка була 13:52. Вторая сотка 13:58 і третя 12:33. На час 25 лучший результат. Задля перемоги Олександр цього року змінив свою тактику. Раніше спортсмен усі 100 кілометрів біг безупину, але досвід показав, що так у довгій гонці швидко втомлюються ноги. В этот раз ми великі підйоми немножко йшли пішком, а потім біжали. А в кінці, в другу половину, то ми лупашили і підйоми, і спуски, і по прямой. Разом із Олександром у забігові змагався і його товариш з Одеси. Спортсмени відвідали 8 пунктів і в кожному отримували відмітку для особистого та командного заліку. У підсумку їхній спортивний дует посів друге командне місце. В нас такі були претенденти муж і жена, там їм 22-23 роки. І нам було з ним, звісно, було як поборотися, але ми їх обогнали. Держали свою марку, і ми прийшли на полчаса раніше перед ними. 100 кілометрів навколо Одеси бігли не лише українці, але й спортсмени з Америки, Канади, Польщі, Чехії і навіть Бразилії. Тому забіг запам'ятався олександрійському спортсмену ще й приємними зустрічами. Біжиш, на зустрічі їдуть велосипедисти, зустрічають ті, яких ти вже забив, але ти з ними зустрічався десь на соревнованні, кричать: «Привіт, Санюк, привіт, держись, давай». Олександр зізнався, здолати 100 кілометрів було нелегко, але тримався, бо не звик здаватися і не хотів виказати слабкості і цього разу. 25 кілометрів ми біжали вдоль моря, дуже добре, свіжий воздух, чайки поють, волни, свіжий воздушок, добре було. Ну, а потім вже біжали ми вокруг всієї Одеси по трасі, ну, немножко плохо в тому, що машини могли збити, могли зацепити. За безпечність, за своє здоров'я відповідаєш, підписуєш таку бумагу. Перед началом забіга відповідаєш сам. На змаганнях в Одесі олександрієць не залишився без підтримки із дому. Спортсмена підтримав футбольний клуб «Олександрія». І одразу після успішного завершення забігу Олександр почав тренуватися до нового марафону. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН.